проживання. Рокита – це народна назва деяких видів верби. Першу згадку про поселення у цій місцевості знаходимо в документах за 1787 рік під назвою «Хутір Ходинецький», який налічував 43 мешканці чоловічої статі. До середини 19 століття поселення називали Ходинці. Пізніше, аж до 1922 року, його називали Рокити. За результатами перепису 1910 року в Рокитах було 148 господарств, 934 жителі. А в 1922 році його було перейменовано на Жовтневе в честь Великої Жовтневої революції. Отже, користуючись першою згадкою про село, можна стверджувати, що село Рокити 234 роки. Сьогодні 78-ма річниця з дня визволення села від німецько-фашистських загарбників. А ці поетичні рядки підходять як до опису дерева, так і до миловидної картини вашого села. Густими гілками, покрита і повита, на райській долині стояла Рокита. Розкішно і пишно. Тож прислів'я «Без верби й калини нема України» і вас стосується. До слова запрошується директор філії Жовтнева товариства «Полтава-2007» Регіда Олександр Іванович. Добрий день, шановні жителі села Рокитів, також гості. Хочу Полтава-2007, хочу вас привітати з цим святом, побажати вам щастя, здоров'я, мирного неба на землі. І користуючись малою нагодою, цією нагодою хочу поздравити своїх пащаків скромними подарунками. Зараз я буду читати прізвища, хто є, виходьте, ми звучимо. Дуленко Марія. Немає? Шевченко Володимир. Мисюре Михайло. Погрібна Світлана. Трошки не Олег. Кропивка Любов. Сімперович нема Антоновича, так? Да? Микола Антонович. Рак Марія. І Безуле Юрій. Немає. Ну а також тепер хочу вас ще раз привітати і послухати народний ансамбль. Дякую. Але спочатку запрошуємо до слова берегині Семенівського ОТГ Мілошевич Людмилу Павлівну. Ага. Доброго дня, шановні жителі Рокити. Я хочу привітати вас сьогодні не тільки із Днем села, не тільки з Днем визволення. Хочеться привітати вас із Різдвом Пресвятої Богородиці. Хочеться, щоб кожна домівка, кожна хата, кожна родина була під її захистом. Хочеться побажати вам щастя, здоров'я, миру, тепла і всього-всього найкращого. Але дійсно сьогоднішнє свято для села збігається з тими подіями, які відбулися в далекому 1943 році. Саме в ці дні відбулося визволення наших сіл і взагалі Семенівщини, Семенівського району від німецько-фашистських загарбників. Сьогодні ми вшановуємо тих, хто ціною власного життя завоював на руки нам вільно незалежне життя. Сьогодні ми не можемо згадати, не згадати про
нас історія в кожному селі, вона своя. Якщо сьогодні згадувати всіх тих, мабуть, жодного чоловіка, жодну сім'ю війна не обійшла. Сьогодні ми також вшановували пам'ять села Великі Литняги. Ви знаєте, що село було повністю спалене німцями, його прирівнювали ще до Хатині, в білоруське село є такий, де спалили 160 людей, з наших Великих Литнягах було спалено 371 людину. І, звичайно, про це забувати ніколи не можна. Але, як би там не було, життя йде, ми рухаємось вперед. І як добре, що є такі люди, які не забувають, що крім праці є ще час для відпочинку. Я сьогодні хочу подякувати Олександру Івановичу вам за те, що ви пам'ятаєте про пайовиків, за те, що ви вшановуєте цих людей. Вони заробили цього. Дякую вам. Я хочу подякувати Олександру Івановичу вам за те, що, не дивлячись на те, що зараз такі, ну, невеличкі труднощі, ви не покинули село, ви працюєте. Я вам дякую за це. Ще раз не буду затримувати вас довго. Хочу побажати всім добра, здоров'я, миру, злагоди і гарного настрою. І нехай сьогоднішній виступ колективу «Журавка», де керівником Галина Донець, яка їздить в це село, знаєте, з таким піднесенням, не дивлячись, що там в неї тиск якийсь там, говорила вона мені, але не поїхати у село рідне, де її коріння, де вона народилася, вона просто не може. І тому їй, як їхати у Жовтневе або Рокити, це для неї дійсно свято. Тому я думаю, що її настрій, її бажання зробити для вас, створити хороший настрій, я думаю, воно зуміє передати. Так, Галина Олександровна? Так. Але я завжди говорю, що це хліб для тих, хто вкладав у нього працю. Тобто це хліб ваш, це хліб для вас. Це хліб спечений із того зерна, яке вирощуєте ви. І вашими прекрасними руками. Тому я думаю, що, будь ласка, підійдіть, розріжте цей коровай. І нехай сьогодні скуштує його кожен присутній в цьому залі. Дякую вам. Доброго дня вам, шановні, мої рідні односельчани. Ми приїхали б вас підтримати, підняти вам настрій, підвеселити. І в дарунок ми вам співаємо ці пісні. Здоров'я вам, добра, удачі, всього всього самого-самого. Ви мої рідні. Наш ансамбль ми назвали «Журавка», символ жінки, надії, тепла, берегиня козацького роду, що кривом всіх дітей обійма. Yeah.
маленька. Чекає родину мати старенька. І я поспішаю до рідного дому, забувши про гори, забувши про втому. Ми шукаємо щастя на чужині, губимо надії вдалині доріг. Тільки наше щастя і колись і нині, там, де очі мами і батьківський поріг. Yeah.
лежить моє тихе село в долині, немов би сховалась, як пташка в калині. В зелених деревах хатинки біленькі собі виглядають такі чепурненькі.
Маруся, друга Катруся, третя Чорнобрива, з нею поженися. Золоте зерно, доля приходить під кожне вікно.
земля квічається світлом калиною, сонце сміхається над Україною. А у нас гуляє козак весілля. Осіння пора року – це не просто
просто весілля, це ще й холодно. Це іще і щедра золота пора року. Тож зігріємося піснею. Кофточка. Thank you.
Дякую.
Ірина Павловна Гурцова. Благодарю щастя, хай нам Бог дарує усім знов і знов. Ой, у полі стоїть верба, а ви знаєте, рокити – це теж різновид верби. Хай наші гості подивиться, як ти мене годуєш.
О, так тоді ми зніми труси, дай станеться ритхвати. Нехай наші гості подивляться, за що